Дня, шановні присутні, значить, відповідно до вимог указу президента України від 16.01.2020 року номер 13/2020 про звільнення в запас військовослужбовців страхової служби, строки проведення чергових призовів та чергових призовів громадян України на строкову військову службу у 2020 році зі змінами. Розпорядження голови Полтавської обласної державної адміністрації номер 118 від 26.02.2020 року про черговий призов громадян області на строкову військову службу квітні-червні 2020 року зі змінами. На території Полтавської області проводиться черговий призов громадян України на строкову військову службу. Розпорядженням Кабінету міністрів України від 26.02.2020 року номер 179 про затвердження чисельності громадян, що підлягають призову на строкову військову службу обсягу видатків для проведення призову у травні-липні 2020 року зі змінами. Затверджено чисельність громадян, що підлягало призову з Полтавської області, усього 619 чоловік. Із них підлягало відправці у війська. На даному слайді можете бачити планове завдання, виконання та відсоток його.